Зараз антична посудина має такий вигляд. Наукові співробітники музею та археологи можуть лише припустити, як саме її використовували. Ні на що конкретне не схожа, говорить археолог Олександр Смирнов. Цю річ презентували на міжнародних наукових конференціях. Аналогії, офіційної аналогії, знайдено не було. І це пояснюється, мабуть, тим, що вона, то, що я казав на початку, да, якщо ми на неї подивимось, то низ, як у столової амфори, бок, як у кратера, і донці, як також амфори зверху, яка велика, велика кришка, яка може бути гідрією, але не гідрією. Підняли артефакт з дна Чорного моря в районі Кінбурнської коси у 2018 році. Тоді археологи шукали корабель, але знайшли цю посудину, яку підняли з допомогою водолазів-рапанщиків. Після цього, замотавши амфору у вологу тканину, її відвезли до музею, де в подальшому артефактом займалися реставратори. В першу чергу ми його очищали. Очищали від забруднень, від нанесень там ілових. Потім він був поміщений у велику ємність з дистилірованою водою. І в дистилірованій воді він знаходився близько півроку. Це для того, щоб з товщі кераміки були розчинені всі солі, які там образувались. Кінцева очистка, сушка і в експозиційну залу. Наукові співробітники та археологи, які співпрацюють з музеєм, припускають, що така ємність могла слугувати для розливу вина, для чого згори є отвір у голові бика. Не виключають спеціалісти, що цю посудину підвішували на мотузках, щоб потім перекидати та наливати в міст у меншій ємності. Її об'єм близько 16 літрів. Якби вона потрапила до рук чорних копачів, то на зачинених аукціонах поціновувачі старовинних речей торгувалися б за цю річ у валюті, розповідає Олександр Смирнов. Неможливо сказати, скільки коштує річ, якої немає на ринку, але на всіх оцих закритих платформах, які продають предмети археології, весь продаж йде, як правило, аукціоном. То я вважаю, що з 30 тисяч це початок аукціону, інтернет-аукціону, який може йти. Ця посудина внесена до Державного музейного фонду, має свій паспорт і на аукціон вже не потрапить. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.